Параграф перший. Життя і здоров'я людини. Усе живе, народжується, щоб жити, та лише людина здатна осмислювати і цінувати життя. Ми любимо життя, бувають миті, коли це відчуття особливо гостре, від лагідного дотику, маминої руки, голосів друзів, шуму дощу, щебету птахів, і ти відчуваєш приплив сил, насолоджуєшся мріями. Безпека це відсутність загрози твоєму життю, здоров'ю чи добробуту. Якщо комусь загрошує небезпека, це виводить його з рівноваги, нервує, жахає, позбавляє сну і апетиту. Кожне наступне покоління успадковує від попереднього навички подолання небезпек. У прадавні часи це були уміння захиститися від хижих звірів. Несприятливих погодних умов, згодом від загроз, пов'язаних із діяльністю самих людей, небезпека на дорогах, у побуті, на виробництві. Тому в наш час говорять не лише про безпеку життя, а й про безпеку життєдіяльності людини, заплющуючи очі, уявіть себе там. Де ви почуваєтесь у цілковитій безпеці. Це може бути ваша кімната або якась мальовнича місцевість. Постарайтесь усе добре роздивитися, почути звуки і відчути запахи. Посидьте хвилинку, а потім розкажіть про це місце та свої почуття, спокій, радість, тепло, задоволення, розслаблення. Колись люди потерпали від багатьох хвороб. І їхнє життя було набагато коротшим, ніж тепер. Тоді здоровим вважали кожного, хто не був хворим. Згодом здоров'я почали з фізичним благополуччям людини. З середини ХХ століття Всесвітня організація охорони здоров'я проголосила, що здоров'я це стан повного фізичного, психологічного і соціального благополуччя. Відтоді здоров'я людини пов'язують не лише з тим, як вона дбає про своє тіло, а й з усіма іншими вимірами її благополуччя, рівнем духовності і моральності, вмінням учитись і приймати рішення, спілкуватись і дбати про інших людей, розуміти і виявляти почуття, долати невдачі та стреси, що означає бути благополучним. Спробуй пригадати це відчуття. Вранці ти прокидаєшся бадьорим, сповненим сил і передчуття, що в тебе попереду чудовий день. У школі тобі цікаво, навіть коли предмет дається нелегко, це лише посилює бажання засвоїти його. По обіді у тебе тренування або заняття в художній чи музичній школі. Ти стараєшся не пропускати їх, адже вони тобі подобаються. Звісно, ти можеш мати і інші інтереси, але намагаєшся не марнувати часу, жити цікавим і сповненим подіями життя. Увечері, коли всі справи завершено, ти радо спілкуєшся з дорослими. Вони розпитують тебе про друзів і школу, а ти про їхні справи. Ви плануєте вихідні. У відповідний час ти спокійно засинаєш. Звісно, кожному хотілося б мати цікаве життя добрих друзів, займатися улюбленою справою і досягти у ній успіху. Високий рівень благополуччя залежить від багатьох чинників, деякі з них не залежать від нас, наприклад, погана спадковість чи забруднене довкілля. Однак наше благополуччя насамперед визначає наша поведінка. Якщо людина увесь час переживає стреси, має шкідливі звички і схильність до невиправдованих ризиків, її здоров'я погіршується. А коли дбає про себе і живе в гармонії з навколишнім світом, то зазвичай досягає високого рівня благополуччя. У народі недарма кажуть життя прожити не поле перейти. На своєму віку кожен зустрічається з викликами і перепонами, які здатні вивести його з рівноваги і негативно вплинути на здоров'я, уміння, що допомагають людині адаптуватися, долати труднощі щоденного життя і підтримувати високий рівень благополуччя, називають сприятливими для здоров'я життєвими навичками. До них належать навички, які допомагають людині ладнати з собою, наприклад, навички розбудови самооцінки, керування стресами, постановки мети і досягнення успіху, а також ті, що сприяють порозумінню з іншими людьми, навички самоконтролю, гідної поведінки, ефектного спілкування, колективної роботи, розв'язання конфліктів, протидії насиллю тощо». Більшість людей набувають цих навичок з власного досвіду, переважно методом проб і помилок, але ти маєш змогу відпрацювати їх на уроках здоров'я, тобто набагато повніше та ефективніше підготувати себе до безпечного та повноцінного життя. Твоє життя тільки починається, воно сповнене надій і планів. Безпека і здоров'я дуже важливі чинники для здійснення твоїх мрій. Сучасне уявлення про безпеку і здоров'я відмінне від тих, які були раніше. У наш час людям треба дбати про безпеку не лише життя, а й своєї діяльності, тобто про безпеку життєдіяльності. Тепер здоров'я розуміють не як відсутність хвороб, а як стан повного фізичного, психологічного і соціального благополуччя. Досягнення благополуччя найбільшою мірою залежить від самої людини, її поведінки і способу життя. Життєві навички допомагають людям підтримувати високий рівень дієздатності та благополуччя навіть у складних життєвих обставинах.